Анголон, Серж Голон, Анжеліка Вогнище на Гревській площі. Частина 4, розділ 51. Дружина повинна йти за своїм чоловіком, сказала собі Анжеліка, коли зійшла зоря, і над дзвінницями Парижа розкрилося чисте райдужне небо. Так вона піде туди, вона йтиме за ним до кінця. Тільки треба бути обережною, не видати себе, інакше її можуть схопити. Але раптом він її все ж таки побачить. Пізнає. Зі сплячим флоремоном на руках Анжеліка спустилася вниз і постукала до вдови кордо, яка вже розпалювала вогонь у камінні. Можна я залишу його вам на кілька годин, матінко Кордо. Стара повернула до неї своє сумне обличчя чаклунки. Покладіть його на моє ліжко. Я подивлюся за ним. Так буде по справедливості, бідне моє ягнятко. Кат займеться батьком, а катка подбає про сина. Ідіть, ідіть, доню, і помоліться, багатостраждальній діві Марії. Нехай вона підтримає вас у вашому горі. З порога вона крикнула Анжеліці навздогін. А на ринок можете не ходити. Коли повернетесь, поїсте в мене. Анжеліка на силу знайшла сили подякувати старій, сказавши, що їй нічого не потрібно, що в неї немає апетиту. Та похитала своєю кудлатою головою і, бурмочучи, щось собі підніс, пішла в будинок. Наче сомнам була, Анжеліка вийшла з воріт тампля і поплила у бік Гревської площі. Туман над сеною ще тільки починав розсіюватися, але в серпанку вже вимальовувався гарний ансамбль ратуші, що виходила на велику площу. Було дуже холодно, але судячи з синього неба, день обіцяв бути сонячним. На іншому кінці площі на кам'яному цоколі височів великий хрест, а поруч шибениця, на якій гойдалося тіло повішеного. Народ уже почав збиратися, і всі юрмилися навколо шибениці. Це мавр, говорили в Юрбі. Та ні, це той другий. Його повісили ще на світанку. Коли чаклуна привезуть на візку, він його одразу побачить. Але ж у нього зовсім чорне обличчя. Це тому, що його повісили. Втім, воно й раніше було синім. Ти знаєш пісеньку? Хтось почав співати. Один був весь посинілий обличчям, інший був з обличчям чорнішим за землю, а третього звали Пайрак. А сатані одному сповна за красу нагорода дана. Анжеліка затиснула рот долонею, щоб стримати готовий вирватися крик. У страшному трупі, який гойдався, із розпухлим обличчям і висунутим язиком вона впізнала саксонця Фріца Хауера. Якийсь хлопчисько обірванець глянув на неї і сміючись, сказав О, сестричка, вже не притомніє й падає. Що ж з нею буде, коли почнуть засмажувати чаклуна? Кажуть, жінки до нього липли, наче мухи до меду. Ще б, він же ж був багатший за самого короля, а все своє золото він добував за допомогою будь-якого біса. Анжеліку било тремтіння, і вона судорожно куталася у свою накидку. Товстий ковбасник, що стояв на порозі лави, добродушно сказав їй Вам би я піти звідси, доню. Ця вистава не для жінки, яка збирається народжувати. Анжеліка вперто похитала головою. Глянувши на її бліде обличчя і величезні, блукаючі очі, ковбасник знизав плечима. Він уже не раз бачив, як нещасні жінки блукають навколо шибениць і плахи, і звик до цього. А кара буде тут? спитала Анжеліка беззвучним голосом, дивлячись на яку кару ви прийшли. Я знаю, що сьогодні вранці перед шатле маємо повісити якогось газетяра, але якщо вас цікавить чаклун, то це тут, на Гревській площі, он, бачите, там багаття. Багаття було приготовлене ще далі, майже біля самої сени, величезна купа хмизу, з якої стирчав стовп. До стовпа було приставлено драбинку. За кілька метрів від багаття знаходився ешафот, де зазвичай відрубували голови. Нині на ньому стояли лави, і перші глядачі, які купили жетони, вже почали розсідатись. Крижаний вітер, що налітав час від часу, обсипав обличчя, що розрум'янилися від морозу сніговим пилом. Якась стара прийшла погрітися під навіз ковбасника. Зябко сьогодні, промовила вона, я б із задоволенням нікуди не пішла, а торгувала б собі на ринку рибою і грілася біля жаровні. Та ось обіцяла сестрі принести чаклуна від ревматизму. Говорять, допомагає. Так, цирюльник з мильної вулиці обіцяв потовкти її з олійним маком. Каже, краще не знайти. Але роздобути кістку буде нелегко. Метер Обен зажадав, щоби охорону подвоїли. Звісно, цей шакал, це чортове поріддя хоче урвати собі найкращі шматки, але кат він чи не кат, а треба по справедливості, щоб усім дісталося, злобно обійшлася бабуся, і стали, видно, її гнилі зуби. Мабуть, у соборі Паризької богоматері вам швидше вдасться отримати хоча б клаптик від його сорочки. Анжеліка відчула, як спина її вкрилася холодним потом. Вона зовсім забула про перший етап цієї жахливої церемонії, про публічне покаяння на площі собору Паризької богоматері. Вона кинулась бігти в бік вулиці ножовщиків, але густий натовп, що вирував потоком, що стікався на площу, не давав їй пройти, захоплював назад за собою Ні, ніколи, ніколи не дістатися їй до площі собору Паризької богоматері. Товстий кобасник залишив посту дверях лави і підійшов до неї. Ви хочете потрапити до собору Паризької богоматері? співчутливо спитав він тихим голосом. Так, пробурмотіла Анжеліка, я зовсім забула. Я. послухайте, що вам треба зробити. Перейдіть площу та спустіться до винної пристані. Там попросіть якогось човняра переправити вас до Сен-Ландрі. Через п'ять хвилин ви будете біля собору Паризької богоматері, із задньої сторони. Вона подякувала йому і знову кинула тікати. Ковбасник дав їй правильну пораду. Якийсь човняр за кілька дрібних монет посадив її у свою посудину і, змахнувши три рази веслами, доставив на фруктову пристань сен Ландрі. Анжеліка кинула погляд на дерев'яні будинки на палях, під стінами яких було звалище гниючих фруктів, і в пам'яті її виник той світлий ранок, коли барба сказала їй. Там перед ратушею, Гревська площа. Я одного разу бачила як там палили на багатті чаклуна. Анжеліка бігла вулицею, що тяглася вздовж апсиди собору Паризької богоматері. Тут жили каноніки, та було дуже безлюдно. До неї долинав гул натовпу, в який вривався глухий зловісний дзвін, супроводжуючи й страти. Анжеліка продовжувала тікати. Потім вона й сама не могла зрозуміти, звідки в неї взялася на людська сила, щоб пробитися крізь натовп роззяв яким дивом вдалося їй досягти перших рядів глядачів на площі собору? Цієї хвилини дружний крик сотень людей сповістив про появу засудженого. Процесія силу просувалась у густому натовпі підручні ката розчищали дорогу батогами. Нарешті з'явився дерев'яний двоколісний візок, один із тих грубих колемах, у яких вивозили з міста нечистоти. На ній зараз ще залишилися налиплі бруд та солома. На цій ганебній колісниці височила постать метра Обена. Він стояв, узявшись у боки в червоних штанях і сорочці, на якій красувався герб міста Парижа, і важким поглядом дивився на чернь, щоб існувалася. Молодий абат сидів на бортку візка. Шуфрея не було видно, і всі кричали, вимагаючи показати чаклуна. Мабуть, він лежить на дні візка, сказала якась жінка поряд із Анжелікою. Кажуть, він уже напівмертвий. Сподіваюся, що це не так. з жаром вигукнула її сусідка, вродлива, рожевощока дівчина. Візок зупинився біля величезної статуї посника. Стражники на конях за лебардами на перевагу стримували натовп. На площі було кілька поліцейських сержантів, в оточенні великої групи ченців різних релігійних громад. Натовп колихнувся і відтіснив Анжеліку. Вона закричала, і, наче фурія, пустивши вхід нігті, повернулася на своє місце. Раптом усі замовкли, і в тиші чути було лише передзвін. У сході, що ведуть на площу, з'явився якийсь привид і почав підніматися сходами. Крізь пелену, що застеляла її очі, Анжеліка бачила тільки цю сліпучу білу постать. Потім до її свідомості раптом дійшло, що руки засудженого лежать на плечах ката і священника, і що ці двоє просто тягнуть його. А сам він навіть не переставляє ноги. Його голова з довгими чорними кучерями звисала на груди. Попереду йшов чернець. Час від часу він повертався і починав заткувати, бо вітер пригинав полум'я величезної свічки, яку він ніс. Анжеліка впізнала в ченці кона на баше. Обличчя його було спотворене несамовитою злобною урочистістю. Тяжке біле розп'яття, що висіло на його шиї, доходило йому до колін і заважало йти. Він постійно спотикався збоку, здавалося, ніби він виконує перед засудженим химерний танець смерті. Процесія рухалася повільно, немов у жахливому сні. Нарешті вона піднялася на площу і підійшла до порталу страшного суду. На шиї у смертника бовталася мотузка. З під довгої білої сорочки виднілася боса нога, що стояла на холодній, як лід кам'яній плиті. Це не Жефрей, подумала Анжеліка. Так, це була не та людина, яку вона знала, людина витонченої душі, яка так вміла насолоджуватися усіма радощами життя. Це був мученик, нещасний мученик, як і всі ті, кого приводили сюди до нього, босими в сорочці смертників із мотузкою на шиї. І цей момент Жофрей де пирак підняв голову. На його змученому, посірілому, понівеченому обличчі похмурим вогнем горіли величезні темні очі, яка жінка пронизливо закричала. Він дивиться на мене, він мене зачарує. Але граф Депейрак не дивився на натовп. Його погляд був спрямований уперед, на сірий фасад собору, прикрашений скульпторами святих старців. З якоюсь молитвою він звертався до них, які обіцянки отримував від них. А може, він навіть їх не бачив. Ліворуч від смертника став один із секретарів суду і гнусовим голосом почав читати вирок. Дзвони замовкли, але розібрати слова вироку було важко. За такі злочини, викрадення безбожжя, спокуса, магія, відданий до рук ката, підведений на площу собору Паризької богоматері, принесе публічне покаяння з непокритою головою, босим, тримаючи в руках свічку, що горить. І тільки коли він почав згортати свій сувій, всі зрозуміли, що він перестав читати. Потім Конан Баше оголосив текст громадського покаяння. Я зізнаюся у злочинах, у яких мене звинувачують. Я прошу у Бога вибачення, я приймаю покарання на відкуплення своїх гріхів. Засуджений не мав сил тримати свічку, і її взяв священик. Усі чекали, коли нарешті пролунає голос того, хто кається, натовп висловлював нетерпіння. Та кажи ж, поплічник диявола, чи не хочеш ти горіти в пеклі разом зі своїм господарем? Анжеліка раптом відчула, що її чоловік збирається силоміць. Його мертвенно бліде обличчя пожвавішало. Як і раніше, спираючись на плечі ката і абата, він випростався, наче раптом виріс, і тепер виявився вищим метра Обена. Ще перш ніж він розкрив рота, любов підказала Анжеліці, що він зараз зробить. У морозному повітрі раптом залунав глибокий, дзвінкий дивовижний голос. Золотий голос королівства співав востаннє. Він співав провансальською мовою беарнську пісеньку, так добре знайому Анжеліці. І вона сама розуміла, про що він співає. Стоячи на колінах з опущеною головою, я благаю тебе, мила королева прекрасного саду, де побачив світ Христос. Збережи ж місто тулузу, це ніжний сад, нашу оселю. Ніжний сад, де все розквітає, збережи завжди квітучу тулузу. Ця пісня, мов кинджалом, пронизала серце Анжеліки. Вона закричала. Її крик пролунав у раптом страшній тиші. Бо в цей момент пісня обірвалася. Чернець Баше своїм кістяним розп'яттям ударив співака по губах. Голова засудженого знову впала на груди. З рота потекла цівка крові. Але він знову випростався. Конан Баше, голосно крикнув він тим самим дзвінким і чистим голосом. За місяць призначаю тобі побачення перед Божим судом. Натоп затремтів від жаху, несамовиті вигуки заглушили голос графа Депейрака. Хвиля люті безмежного обурення захлеснула людей. Але це було викликано швидше зарозумілістю смертника, ніж вчинком ченця. Такого скандалу ще ніколи не бувало на площі Паризького собору Богоматері співати він наважився співати. Ну добре хай би заспівав релігійний гімн, але пісеньку на, якомусь... але пісеньку на якійсь незрозумілій мові, мові диявола. Немов у жахливому вирі, натовп підняв Анжеліку. Закрутив, стиснув і, топчучи її ноги, поніс вперед. І вона виявилася затиснутою в куток, у отворі якихось дверей. Намацавши рукою стулку, вона штовхнула їх і, задихаючись, влетіла в темряву собору. Вона намагалася взяти себе в руки, подолати біль, що розвивався по всьому тілу. Дитина ворушилася у її животі. Коли Жофрей співав, він так заворушився там, що вона ледве стримала стогін. До неї глухо долинав гул натовпу. Спочатку він наростав, але, досягнувши кульмінації, за кілька хвилин почав стихати. Треба йти, твердила собі Анжеліка, треба повернутися на Гревську площу. Вона покинула свій притулок у стінах собору. На площі, де чернець Башев вдарив графа Депейрака, билися між собою кілька чоловіків і жінок. Ось він зубча клуна, крикнув раптом один із чоловіків. Він кинувся тікати. Інші кинулися за ним. Якась жінка розмахувала білим клаптем. Мені вдалося відірвати шматок від його сорочки хто хоче, це приносить щастя. Анжеліка бігла. За мостом Паризької богоматері вона нагнала натовп, що супроводжував візок, але по вулиці кошиків та ножовщиків протиснутися було майже неможливо. Вона благала, щоб її пропустили, але її навіть не слухали. Люди, здавалося, впали в якесь божевілля. Сніг під променями сонця сповзав із дахів великими пластами прямо на голови людей, проте ніхто не звертав на це жодної уваги. Нарешті Анжеліці вдалося дістатися кута грецької площі, і в цей момент вона побачила, як над багаттям злетів величезний стовп вогню. Простягаючи до нього руки, вона почула свій шалений голос Він горить, горить. З дикою розлюченістю вона пробилася до самого вогнища. На неї пахнуло жаром. Вогонь, роздутий вітром гудів. Дрова горіли зі страшним тріском, наче це і грім і стукав град. Але що за фігури метушаться там, у жовтому світлі полум'ята сонця? Що за людина в червоній сорочці ходить навколо багаття з палаючим смолоскипом у руках, підсовуючи його під нижні в'язки хмизу? Що за людина в чорній сутані з опаленими бровами вчепилася в приставну драбину і, простягнувши до вогню розп'яття, кричить: Надія, надія! І що за людина знаходиться у цьому пеклі? Боже мій, невже там жива істота? Ні, він мертвий, адже Кат його задушив. Чуєте, як він кричить, говорили в юрбі. Та ні, він не кричить, він мертвий, казала розгублена Анжеліка, але їй здавалося, що через важку завісу вогню мчить несамовитий крик, і вона затуляла вуха руками. Як він кричить, як він кричить, повторювали в натовпі. Деякі обурювалися. Навіщо на нього начепили каптур. Ми хочемо бачити, як він коржиться. Вихор виніс із багаття безліч обгорілих білих листків, і їхній попіл, розлітаючись, осідав на голови людей. Разом із чаклуном спалюють його диявольські книги. Вітер раптом пригнув полум'я багаття. На мить перед очима Анжеліки постала страшна картина. Стосик книжок із готелю Веселої науки та стовп, до якого була прив'язана чорна нерухома постать. Із покритою темним капюшоном головою вона втратила свідомість.